цьому році відзначається 354-та річниця перемоги українського козацтва під керівництвом гетьмана Івана Виговського над московським військом в Конотопській битві. Вшанувати цю важливу для України подію вирішили й вихованці недільної школи Свято-Покровського храму, що знаходиться в Батурині. Діти на чолі з настоятелем храму отцем Романом відправилися в похід до села Шаповалівка, який тривав 2 дні – 5 та 6 липня. Метою походу було відновити історичну справедливість в сучасному молодіжному поколінні. Діти взяли участь в освяченні прапору корінного батуринського соколу імені Дмитра Чечика та вирушили до центру Шаповалівки, а саме до пам'ятного знаку, встановленого на честь перемоги. А також вони відвідали місцевий музей та зачитали молитву біля пам'ятника Івану Виговському.